Усі мої вітання. Сьогодні гарний недільний день. Тиха, гарна погода, сонячно. Вирішив зняти ще одне відео про жито, яке воно зараз станом на 7 квітня. Вже воно агронома до половини не видно. І це суттєво для того, з прив'язкою до часу, як наскільки воно вже виросло, який його стан. Відео було вже восени, десь в листопаді, хто захоче подивитися, але я так підгадаю. Це насінева ділянка жита кобза нашої української селекції. Еліта. Я собі придбав, хотів, ну якби не приїхало все по новою поштою. 44 кілограми. Я тут висіяв. Площа 0,25 гектара, мабуть, навіть не набереться. Ну, в районі того. Тобто я тут висівав в два сліди такою невеличкою нормою для того, щоб суто засіяти цю ділянку. І по факту вийшло 176 кілограм на гектар. Уже проведено, бачите, є колія від оприскувача, проведений гербіцидний, фунгіцидний, інтексицидний захист і регуляція. Бо то я вже не встигав. Трошки прорахував, що жито так швидко розвивається. Ну, воно досить гарне. Досить гарне жито. Потрібно воно мені для насіння. І ще побачу, ще одне відео обов'язково буде уже на початок травня, десь через місяць. Наскільки воно виросте. Тепер для порівняння ще. Ну, а так, до слова ще скажу, що посіяно воно 29 вересня в суху землю. Я там показував, яка в нас була посушлива погода восени. От. Після картоплі і після ріпаку. Так, до половини. Після ріпаку воно швидше зійшло трошки, краще розвивалося. По картоплі отакі є навіть, що воно і не зійшло. Але я думаю, воно скуститься, затягнеться. Ну, це вже проблема була просто нестачою вологи. Отже, посіяно то воно було в суху землю, але сходи вже появилися десь в другій половині жовтня, коли перейшли дощі. І для порівняння, я тут ще висіяв поруч озимий ячмінь. Він посіяний 13 жовтня. Сходів ще жита, ну як там щось появлялося. Що сходи ячменю, що сходи жита, в принципі, появилися одночасно. Це також, ну, під картоплю завжди там носиться гній. Ріпак попав вже на ту ділянку, де раніше колись були картопля чи буряк, і там гній був. Тобто, такі попоживі самі в ґрунті. Тут достатньо органіки. І також тут був кормовий буряк. І час від часу тут також не попадає. Тобто тут ділянки міняються, картопля пересувається туди-сюди. Ну і відповідно та органіка, яка є від одної корови, вона сюди потрапляє першочергово. Тобто ячмінь от такий. Просто висіяний, що буде для порівняння з житом. І досить. Також ячмінь виглядає тут непогано. Вносив каз тут на жито з тіосульфатом. Там вже по нормі, мабуть, 170 літрів на гектар. Ну, щось таке. От. А тут взагалі нічого не було. Тут ячмінь взагалі не травлений, нічого, просто який був, сипав і засіяв дві чи три сівалки.
Що, пожива в ґрунті є, а йому нічого не треба. Ніякого підживлення ще не було. От. Так він росте. Що саме цікаво? Що саме цікаво? Що тут я сіяв просто. Тут груда була. І я, мабуть, попередньо я цього не показував. Груда була. Просто задисковано БДТ-хою, без нічого. І по тій груді просто по сіну, але без бурін. Вимілена сівалка. Без бурін. І воно собі, як воно проросло. Навіть не знаю. Що тут насіння навіть в багатьох місцях було під верхом. Не закрилося. І воно собі вже скущилося. До чого я веду? Глибина посіву має велике значення. Коли нема бурін, то я вже зачепив цю тему, але до слова. Коли нема бурін, воно не загортається на таку велику глибину. Воно було так, якби прорізаний сушник, і зерно можна було спостерігати. Під самим верхом воно було наверх. Але все посходило і все росте. Тут до сезехи треба задумуватися. Так, ну і от таке жито. Воно собі росте, воно досить непогано росло і в лютому, бо тому що близько дому, все на очах, кожен день спостерігаєш за ним. От, такий стан. Досить скоро воно набирає маси, росте вверх. Побачимо, що вдасться зібрати. Ну, звичайно, еліта і така малозвучна назва кобза. Дуже хочеться, щоб все пройшло успішно в плані оприскування, але я думаю, що трохи я тут наколотив тих того компоту, але вже пройшло тиждень, вроді би все нормально. Нічого не підпалив. Ну і в подальшому, мабуть, ще буде одна регуляція, тому що жито така штука, що воно лягає. Так, ну от таке оглядове відео, кому цікаво, поспостерігаємо далі, наскільки буде різниця через місяць часу між житом і зимним ячменем. Так, всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, хто сіє жито, кому воно цікаве.